Чистовані пані, панове, чистовані наші гості, в тому числі за границі, представники адміністрації або общественності. Я дуже радий, що ми наконець зібрали такий не дуже легкий час і для цілого світу, і для Європи, і для України, і для нашого регіону. Доста було смутку за останні півтора року. Ми б хотіли обонись маленько сміття для душі, але достались ми такое удовлетворення. Тепер нелегко проводити фестивалі. Приблизно в 10 разів тяже цей зал заказати, як було колись. Хотілося ж зробимо ліпше, але у нас не все так виходить. Знаєте. У нас бюрократія вийшла двойное, треба согласування, треба на майданчики виходити, треба заказувати послуги через інтернет і так далі, кучу всяких договорів і тому подобне. Але слава Богу, що ми тут, ми дякуємо руководству театру, ми дякуємо комунальному відділу комунального майна обласної адміністрації і тим всім, хто способствував тому, щоб ми могли весь той фестиваль тут провести в красному місті, у красному городі, в нашому чудесному краї. Ви знаєте, що ми хочемо вказати, тепер 30 років незалежності України, дуже велике собиття, бо все-таки держава ніколи не була так самостоятельна, як тепер, за останні 30 років. І через пару днів фактично будемо празднувати 30 років незалежності України. І ми хочемо і нашим праздником показати, що є російська культура, що ми не вмерли, що ми живі, що в Україні разнообразие культур, в тому числі і русинська культура, яка обагачає общу українську культуру. І ми маємо ряд проблем, звісно, по сравненню навіть з тими русинами, які живуть за границею. Ми поки що не визнані в нашій державі офіційно. Хоча, слава Богу, ми маємо можливість, Україна все-таки дала можливість нам проводити культурні мероприємства. Ми легально маємо свої організації, ми маємо і редакцію на телевіденні, але ми не є офіційно визнані, як то є в інших державах. Ми обращаємося всі 30 років до різних президентів, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Тож люди, ми не екстремісти і ми не сепаратисти, ми законопослушні граждани України. Ми хочемо своїй державі добра. Ми хочемо, щоб держава Україна була в європейському спільноті. Ми хочемо, щоб ті демократичні принципи, які і закладені в державі України, були далі, розвивалися і перетворялися в життя. І тому ми ще раз просимо Україну, державу, вище руководство ліквідувати ту несправедливість, яка була зроблена по відношенню до русинів після Другої світової війни, в ході Другої світової війни, коли сталінський тоталітарний режим забрав від нас національність, ліквідував наші школи і так далі, і зробив нас не тим, яким ми є. І тому ми ще раз хочемо сказати, що айно, ми живемо, будемо жити, будемо се розвивати, не позираючи ні на що. Ми беремо приклади заграничних русинів, де намного ліпші вже условия создані, вони є признані там у кожній державі. Ми хочемо таке признання мати і в нас. Ми маємо ограничені можливості популяризації, але в інтернеті вже много йде вже, значить, і популяризується русинське движення і в нас, і за границю. Да, ми є миролюбивий народ, ми є корінний, європейський, слов'янський, не такий великий народ на своїй землі. Ми хочемо далі жити, ми хочемо далі розвиватися, розвивати нашу культуру. Ми за останні 2 роки втратили таких видатних теперішніх будителів русину, котрі вклали великий вклад за останні 30 років у те, щоб ми мали свою граматику, щоб ми мали свій словарь,
фразеологізми русинського язика, колись ми розвивали свою педагогіку і так далі. Це були і прозаїки, і поети, великі люди. Юрій Чорій одійшов у нас, 75 книжок написав, словарик, в котрому є майже 300 тисяч слов русинських. І п'єси писав, і прози, і поезії. Велика людина, ходяча енциклопедія. Михайла Машияна втратили, великого педагога, заслуженого вчителя України, котрий розвивав педагогіку русинську і много робив для того, щоб було школьство, щоб починали русини вчитися на своєму родному язикові, як то було до війни. Ми втратили і знамого Михайла Кеменя, котрий написав знамениту «Ізянську русалку», яка так прекрасно читається, як то звучить наше слово. Ми втратили Ольгу Прокоп, котра діточки не будуть співати, із руководителів вже то її внучка, котра пропагандувала і дуже до самого останнього дня нашу культуру, нашу пісню русинську. Значить, ми втратили Михайла Града, котрий був головою Союзу русинських писателів, Йосифа Лемка, котрий писав смішні русинські стихи. Ми втратили великого нашого друга Богдана Капраля із Польщі, котрий приходив на наші фестивалі, був активним і вів передачі на Лемко ФМ і так далі. І многих других. На жаль, забрало життя це паскудна хворота від многих із вас, із нас, із нашої сім'ї, таких прекрасних людей. Тому хочу, пользуючися моментом і як доктор, сказати, що люди, сокотіть один другого, сокотіть себе, желательно привитися, желательно соблюдати ту гігієну. І аби вся пошесть наконець закінчилася і у світі, і в нашому краї. Тепер би приступив, аби вас довго вже не утомляти, ще хочу представити представителю від заграниці. Це Петро Медвідь, будь ласка. Він є радником президента Словакії по русинським вопросам Павлі нашому. Це є Віктор Крамаренко із Мадярщини. Значить, прошу. Він є голова Вседержавного русинського самоуправління, самоврядування, самосправування. Так. І він нам приніс ще низ з допомогою його заслуги, ясно, що і общества Мадярщини русинського, приніс нам ще книжки, котрі Ольга Прокоп формувала, наші пісні русинські. І ми всі з великим удовольствием від вашого імені будемо роздавати виступаючим, аби читали, познайомилися, яка красна наша пісня, як звучить. Я об'являю 20-й юбілейний фестиваль русинської культури відкритим. Згинуть на
Я себе представлю, я Жупан Євген Євгенович, голова Народної ради Русиного Закарпаття. Ми проводимо від імені Народної ради Русиного Закарпаття 20-й фестиваль русинської культури. Я би хотів, аби ми подякували нашому подителю Духновичу, він наш духовний вождь, ви знаєте, много зробив для народу русиного. І аби ми його почтили, корзину квіту поклали до його пам'ятника, який ви не проти. Я би представив, хто зробили автор пам'ятника цього, який тут стоїть в Ужгород, Михайло Берень, академік. Іван Паленкаш, член президії Народної ради Русиного Закарпаття. І одна молода красна дівчинка. Представся. Штефанська Яніна. Оце всі три поважні людини. От імені нашого фестиваля покладуть. Будь ласка. Аби був мир на землі, аби був мир в нашій державі, в нашому краю, аби фестиваль пройшов красно, добре, спокійно. Я би хотів, щоб отець Дмитрій помолився, і ми се помолили з вами за успіх, за мир і за успіх фестивалю. Помолімся молитву Господню, Отче наш. Отче наш, що єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі на землі хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди на свої скушення, но і збави нас від лукавого, яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, благослови наш древній, благодатний карпато-русинський народ, мирний, котрий вже 1150 років, прийнявши християнство в Кирила і Мефонія, святочно держиться його і до Дниська. Просимо, Боже, благословення на наш народ, котрий пережив і часи Австро-Венгрії, і часи совєтські, но і нині, маючи духовно-історичний опит, сохранивши історичну пам'ять, сохраняє в собі всі дані своїх предків язиковій, культурі і благословенні. Благослови нам цей фестиваль провести не для гордості, не для превозношення, а для напоминання всім людям, що русини живі, живий русинський материнський язик, жива культура, жива пісня, живий стих. І ти, Божа Мати, котра полюбила собі Карпатський край, як некий другий Афон, благослови наших людей, особливо наших дітей, котрі переймають од нас усі тонкості, сложності і багатства русинського язика, котрі ніде не вивчають. Ні одного інституту, крім Словакії, де изучають язик, ні більше школ. Основна русинська школа – русинська мама, котра передає все багатство язика своїм дітям. Боже, благослови русинську маму, русинських дітей і весь наш народ русинський, щоб ми тут, благодаря мудрості своєї, за 30 років у своїй державі, котрій ми державотворчий народ разом з українцями, ніколи не купилися на примітивні якісь провокації або не обратили внимання на якісь злосні слова, но з любов'ю ведемо своє життя, знає, що Бог іспитує нас, а ми хочемо сказати, будучи громадянами держави, благослови нам, Господи, мир у державі, мир між людьми, як то наша область Закарпатська, історична Подкарпатська Русь показує приклад, де живуть мирно різні народи, різні релігії, і воістину ми сьогодні приклад для всієї України, а можливо для всієї Європи. Господи, благослови наших людей на начало благословенного фестиваля, дай, відкрив нашим дітям і нашим випускникам і виконавцям на сцені усі свої таланти і способності. Амінь. Христос посеред нас. Ви всіх поздравляєте, вітаєте. Дозвольте нам подякувати Богу і вам
що ви талановитий лікар і талановитий менеджер. Не Бог дасть, щоб ви були всеспособні і надали так бути русинському движенню тим добрим доктором, котрому доктор припише на море піти, а кому операцію, кому добре слово, а кому наставлення. Ми сьогодні вітаємо всю Україну з 30-ліття незалежності. Ми хочемо сказати, за ці 30 років русини не тільки вижили, а вони вистояли, умножилися і всім доказали. Всі се бояли западна часть зорвися, а казалося, ні, це Карпаття мирне, благословенне. Ми зрозуміли, що Бог нас іспитує, а це буде дивитися, які вас 30 років не признають. Не Бог дасть добрий путь вашій сім'ї, вашим дітям і внукам сьогодні, які вам допомагали, ведучим нашим. Треба нам перебрати ведучого вже старий, з молодого. Вам усім мира і благословення. Ну, всі кажуть, що всі кажуть, а ми всі українці, ми всі русини. А на різниця. Вони були русини, а тепер вже не істі. А ми русини були, ми і будемо. Я русин был, есть и буду есть. Я русин был, есть и буду, я родился русином, честный мой род не забуду, останусь его сыном. Русин был мой отец, мати, русская родина, русские сестры и братья, и широка дружина. Я родился под Бескидом, первый воздух русский сад, и кормился русским хлебом, русин мене колесал. Я русин был, есть и буду, я родився русином, чесний мой род не забуду, останусь його сином. Дай Господи мир, здраві, долгоденствіє всьому подкарпато-русинському народу і всім русинам цілого світу, учасникам фестиваля, і всім, хто нас чує, мир, здраві, долгоденствіє, і многое, и благое літо, многое літо.